Сьогодні ми знаходимося на території 32-го виборчого округу у Кривому Розі, де депутатом стала Олена Криворучкіна. Тож коротка біографічна інформація про неї просто зараз. Олена Володимирівна Криворучкіна народилася 18 жовтня 1971 року у Кривому Розі. Освіта вища закінчила Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана за фахом економіст-еколог. Досвід роботи. З 1996 по 2019 рік працювала спочатку асистентом у Криворізькому економічному інституті, згодом стала доцентом Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. У 2004 році захистила кандидатську дисертацію з екології. Автор більше, ніж 70 наукових праць, серед яких наукові статті, монографії, підручники. У липні 2019 року обрана народним депутатом України від політичної партії «Слуга народу». Член політичної партії та фракції «Слуга народу». Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Як вже зазначалось, Олена Криворучкіна була обрана по 32-му мажоритарному округу. Що це за округ? Увага на екран! 32-й округ включає Довгинцівський район та частину Саксаганського району Кривого Рогу. Кількість виборців – майже 166 тисяч осіб. На території округу розташовані близько 15 промислових підприємств. Отож, пані Олено, за регламентом нашої програми ви зараз матимете 5 хвилин для того, щоб розповісти про свою діяльність, про свою роботу. Під час цього блоку я не ставитиму вам запитань, тож маєте 5 хвилин. Прошу. Дякую. Я працюю у Комітеті з питань екологічної політики та природокористування у Верховній Раді заступником комітету. І це саме, напевне, був ключовий мотив, чому я пішла до Верховної Ради. Кривий Ріг є найзабруднішим містом, в якому найвищий рівень смертності і захворюваності серед міст України. Відповідно, з'явилася можливість це питання якось вирішити, бо загальновідомо попередня влада не акцентувала свою увагу на екологічних питаннях. Стосовно того, як ми працюємо взагалі в мажоритарних округах, безперечно, до кожного на прийом приходить багато виборців. Питання і житлово-комунального господарства, і пенсійного забезпечення, і субсидій, і стану доріг. Питання різноманітні. Але у нас от специфіка така. Ми йшли командою від Кривого Рогу. Володимир Захарченко, 31-й округ, я, 32-й округ, і Юрій Корявченков, лідер нашої Криворізької команди, це 33-й округ. І ми наразі залишаємось командою, тому у мажоритарних округах ми не ділимо роботу. Це твій округ, це твій. Скоріше, в нас є така співпраця по секторах. Якщо це екологія, це до мене. Якщо це інфраструктура, то це до Юрія Корявченкова. Це дуже зручний формат роботи, і люди відчувають, що ми, так сказати, єдиним фронтом намагаємося вирішувати їх проблеми. Хочу також повідомити про такі зрушення, хоча ми всього 2 місяці у парламенті, але вже на сьогодні комітет, члени комітету з питань екологічної політики та природокористування відвідали Кривий Ріг. Тут було виїзне засідання. Навіщо ми його організовували? Тому що коли людина дивиться на якісь дані опубліковані, да, і там написано, що цей рівень перевищує в 4 рази, цей перевищує в 10 разів. Це всього цифри. Людина усвідомлює рівень забруднюваності, але так, як усвідомили члени комітету, цей рівень забруднюваності, коли ми побули на ArcelorMittal, біля коксових печей, в агломераційному цеху, який вже давно повинен бути закритий, ми показали кар'єр Південного гірничо-збагачувального комбінату. Тобто, коли стоять люди, да, до речі, дуже вдячна нашому губернатору, дуже вдячна Олександру Бондаренко, він приєднався до нас, і ми усвідомлюємо, що наша команда розширюється, ми будемо йти такою вже командою, да, і от ми як законодавчі органи влади, і на місцях виконавчі, це дуже добре. Будемо одне одного доповнювати, так от до чого я, коли стоять і представники міністерств, і члени комітету, і на них сиплеться
просто чорний пил сиплеться, дихати нема чим, очі сльозяться, тоді по-іншому все це сприймається, і оця проблематика, вона актуалізується. Дуже вдячна членам комітету, в нас просто класний комітет, де всі мотивовані на вирішення екологічних проблем різноспрямованих, і захист тварин, і лісів. Мене в першу чергу цікавлять питання промислового забруднення. Що ж, дякую вам. І ми будемо приходити вже власне до запитань, для того, щоб ми змогли поспілкуватися більш конструктивно. Будемо лімітувати їх також 2 хвилинами, просто для того, щоб ми могли охопити якомога більше об'єм інформації. Отож, давайте поговоримо про вашу законотворчу діяльність. На сьогоднішній день, згідно інформації, яка оприлюднена на сайті Верховної Ради, ви є співавтором 8 законопроєктів. Зокрема, 30 жовтня був зареєстрований законопроєкт 2352 про батареї та акумулятор. Скажіть, будь ласка, що це законопроект і що він має на меті? Знову ж таки, ми повинні, на меті є правильна утилізація батарей і акумуляторів, бо вони теж є джерелами забруднення. Да, можна говорити, що є більш впливові джерела забруднення на сьогодні, але ми не можемо наразі, якщо в нас з'явилася можливість реалізувати зараз цей законопроект, ми реалізуємо цей законопроект. В перспективі, можу я сказати трохи на перспективу? Так, звичайно, звичайно. Да, дивіться, от в перспективі те, що стосується, знову ж таки, багатьох мешканців, не лише Кривого Рогу, Дніпропетровську, зокрема, інших промислових регіонів, за результатами рішення комітету по виїзному засіданню, зараз розробляється проект закону про внесення змін до закону України про охорону атмосферного повітря. Можливо, це взагалі буде принципово новий закон, оскільки старий прийнятий в 1992 році. Да, там були деякі правки, але він потребує просто принципових трансформаційних змін. Але я так розумію, подробиці дещо пізніше будуть. Наразі ще рано про них говорити. Дуже рано. В нас є ідеї, які повинні, от логіка закону у кожного є. Дуже рада, що наразі створена така конструктивна робоча група. Це і представники, це науковці, це представники громадськості, це члени комітету, які дуже підтримали. Думаю, результат буде продуктивний, але група на минулому тижні лише була тільки створена. Добре, рухаємось далі. Влітку цього року ми знімали також програму «Виборчий округ співбесіда», працювали на мажоритарних виборчих округах, відвідали також і 32-й округ. Взагалі відвідували Кривий Ріг, і, в принципі, ті проблеми, про які казали мешканці, тодішні ваші ще опоненти казали, це були 2 такі проблеми – це житловий фонд і це екологічне становище міста. Що на сьогоднішній день, окрім того, про що ви казали, вже зроблено з цих проблем, що ви плануєте зробити, і якщо про це вже можна говорити, то які прогнозні терміни? Значить, стосовно екології, є результати або рішення комітету. Ми розробили рекомендації Кабінету міністрів, міністерствам і відомствам стосовно поліпшення екологічного стану. Запропонували Кабінету міністрів розробити програму поліпшення екологічного стану Криворізького залізорудного басейну і хочемо допомогти у її формуванні. На сьогодні ми пропонуємо провести аудит витрачання екологічних коштів, бо, на мою думку, який був ретроспективний аналіз, що було до цього. Тому що ті дані, які оприлюднені на офіційному сайті Криворізької міської ради, ну, по-перше, вони дуже загальні, по-друге, мене ці напрями використання і структура використання взагалі не задовольнила. От далі, що буде 27 листопада, пробачте, будуть парламентські слухання. Парламентські слухання, пріоритети екологічної політики, державної екологічної політики на найближчі 5 років. Знову ж таки, кожний регіон буде презентувати і буде актуалізувати ту проблему, яку вважає за необхідне. Да? Я ставлю на меті актуалізувати проблеми поводження шахтними водами, забруднення повітря, те, що під нами 6 мільярдів кубометрів пустоти, це теж загроза, це вже може загроза бути взагалі не просто екологічного, а техногенного характеру. Тому почали актуалізувати, щоб це реально було пріоритетами державної політики на найближчі 5 років з реальним потім планом поетапним впровадження. Давайте поговоримо про екологічний податок дещо детальніше. Наскільки сьогодні
раціональним є те, що він лишається у місцевих громадах? Тобто, як вважаєте, як раціональніше залишати його на місцях або все ж таки передавати центр, ну і там якось вже за потребами його розподіляти? Дивіться, якщо ми будемо йти в контексті прогресивної концепції децентралізації, однозначно податок повинен залишатися здебільшого на місцях. Але тут така велика проблема – є ментальний чинник. Хто знаходиться на місці і хто розподіляє ці кошти на першочергові потреби громади? Правильно? Є настільки ефективні господарі своїх громад, настільки ефективні управлінці на місцевому рівні, які реально знають, як краще витрачати кошти, пріоритетність їх витрачання, зацікавлені на цьому. Але є неефективні, так скажімо, власники на місцевому рівні цих коштів. Моя позиція чітка. Ми повинні якомога більше грошей залишати на місцях. Однак, перше, ми повинні чітко відслідковувати і контролювати, куди вони витрачаються, структуру витрат. І, по-друге, ми повинні неодмінно внести в законодавство зміни стосовно розширення можливостей використання цих коштів. Вони наразі дуже обмежені. Дуже. То каналізація, то там іще якісь моменти, розумієте? То от, ну, витрачання коштів у нас. То лавочки поставили, да, біля міськради, значно частина коштів пішла на ремонт каналізації. Ну, яке мені... це відношення до, має? До речі, було? Має, да, от на каналізацію мають. Я теж питалася з'ясувати, намагалася з'ясувати. Думаю, ну це ж все ж таки повинні бути витрати комунальні, так? Логічно, ні. А от натомість ми не маємо, не маємо на місцевому рівні можливості витрачати екологічні кошти таким чином, щоб, наприклад, якусь частину їх спрямовувати на реабілітацію людей, на їх медичну обслуговування не можемо. Тобто, отут треба розширити перелік. Ми можемо посадити дерева, ми можемо там почистити ставок. Розумієте, там дуже обмежений перелік. Він потребує докорінної переоцінки і формування нового. Давайте ще поговоримо про екологію з такого сектору. Якщо ми подивимося на Дніпропетровщину, в принципі, є одним з таких найбільш промислово навантажених регіонів, але якщо говорити про ті програми модернізації підприємств, які ми чуємо, то, в принципі, всі вони стосуються одного – встановлення певних найновітніших, нових, сучасних систем моніторингу. Але моніторинг – це, в принципі, добре. Але що робити і що можете ви сьогодні запропонувати, як парламентарій, для реального зниження викидів? Тому що про моніторинг, в принципі, це добре. Але що робити для того, щоб реально знизити? Треба йти на контакт, розумієте, приватний бізнес – це та сфера, на яку ми впливати не можемо. Ми не можемо рекомендувати встановлювати те чи інше обладнання. Ми можемо, дивіться, це вже реактивне реагування. Ми вимірюємо вже викиди, але ми не можемо вплинути на першу причину. А першопричиною викидів є нераціональні технології. І от стосовно гірничо-металургійного комплексу, гірничо-збагачувальних комбінатів, зокрема, то я вам хочу сказати, що на світовому ринку вони аутсайдери, як в технологічному плані, так і в плані устаткування. Коефіцієнт зносу устаткування там вже досяг 90%. Вони роблять переоцінку основних засобів, тобто не придбають нові. Що провокує використання старих основних засобів? Це втрати заліза у хвостах, це викиди, це не герметизовані системи. Ну, ви розумієте. Перша причина у тому, що, знову ж таки, ментальність власників, які націлені на одномоментне отримання прибутку, натомість ігнорують перспективи розвитку, адже в нас така багата мінеральна сировинна база. Можна було дивитися на перспективу, вкладати інвестиційні ресурси і мати у перспективі і дохід, і прибуток, і при цьому забезпечувати отакі, ну, соціальні аспекти якісь і для міста, і для громади. Тобто, чи правильно розумію, що впливати на технологічний процес підприємства, навіть якщо із застарілих технологій воно забруднює навколишнє середовище, наразі немає ніякої можливості? Наразі немає, але це потребує змін. От відповідності, наприклад, треба розробляти якийсь механізм, і він повинен бути, якщо ми хочемо вирішити питання екологічні, ми не можемо їх відірвано від економічних якихось блоків. Тобто механізми. Може робити якісь механізми зниження податкового навантаження, податкових канікул, ще щось для підприємств, які не лише встановлюють
встановлюють, там, улавлюючи устаткування, газоочисне устаткування, а які модернізують і саму технологію виробництва, і саме устаткування. Розумієте, викиди – це одна проблема екологічна. Є ще масштабна проблема – нераціональне використання наших корисних копалин. В Україні 15% світових запасів залізних руд, і всі вони у Кривому Розі. В принципі, це потенціал зростання Кривого Рогу і нашої області. Але якщо ми раціонально це будемо використовувати, у нас у відвалах багато рідкоземельних металів. Це, знову ж таки, це продукція з високим рівнем доданої вартості, це нові робочі місця. Але треба стимулювати, треба відкривати ринок для цього, щоб створювати умови для легкості ведення бізнесу в країні, щоб сюди заходили іноземні інвестори, щоб вони розвивали технології комплексної переробки сировини. Тобто, якщо наші, так скажімо, перероблювачі корисних копалин націлені сьогодні виключно добути швидко і продати, да, і те, що половина заліза йде у відходи збагачення, їх це не цікавить, ми можемо залучити більш ефективних власників. Але це вже лежить в площині сприятливого інвестиційного клімату, да, і створення умов для ведення бізнесу. Стосовно штрафів за порушення екологічного законодавства, знову ж таки, в мене є перелік цих штрафів. Якщо б я знала, я навіть вам би принесла. Ці штрафи настільки мінімальні, вони реально з позиції людини будь-якої, вони смішно виглядають. У нас не впроваджений на сьогодні, знову ж таки, це в законодавчій площині лежить. У нас на сьогодні не впроваджений інститут відповідальності юридичних осіб. Коли проходить перевірка на підприємство, якщо у нас екологічного інспектора не пускають на підприємство, воно сплачує штраф 765 гривень. Уявляєте? Ну, це можна кожен день. Арселору можна сплачувати і декілька разів на день. Далі, стосовно от які перевірки, мені дані надали, які перевірки були здійснені у квітні, наприклад. Да? І от у квітні прийшли там на один гірничо-збагачувальний комбінат, на інший оштрафували 30 осіб, ви розумієте, да? Виходить, треба, є еколог, який говорить, да, я винний, йому за це дають премію або виганяють з роботи, тут черга з інших екологів. Тобто відповідальність є або фізичних, або посадових осіб. Накладається штраф, наприклад, було там оштрафовано 15 осіб, загальна сума штрафу там 3325 гривень. Ну, от, чесно, я зараз дуже близько до тексту говорю, бо я була вражена, тому що штраф накладається, знову ж таки, на посадових осіб. І ще раз підкреслю, інституту юридичної відповідальності юридичних осіб у нас немає. Це першочергове завдання, і зараз розробляються відповідні законопроекти. Ще один момент. У серпні поточного року Асоціація рибалок України повідомила про те, що річка Дніпро знаходиться у критичному стані, і вже за 3-4 роки, це вже за інформацією екологів, вона в принципі може зникнути, тому що йде забруднення, йде обміління і забруднення фосфатами. Що в цьому напрямку на сьогоднішній день робить або може зробити парламент і відповідно ваш комітет? Ну, по-перше, знову ж таки, треба на загальнодержавному рівні актуалізувати такі проблеми. Вони хоча і є регіональними, але для їх вирішення необхідно залучати всі і міністерства, і відомства, і привертати увагу громадськості. Ну, стосовно річок, є такі розробки. Приходила до мене, до речі, приїжджала науковець із Дніпропетровська. Вона говорила, що ми можемо закупати в Китаї, закупити ікру якої, точно зараз не можу сказати, якої риби, да, ми можемо її у наших рибних господарствах вирощувати, і вона очищає саме, вона поїдає багато чого бруду, да? Ну, це вже там особливості, але, знову ж таки, ми підтримуємо ці законопроекти, ну, скажімо, ви зрозуміли, ініціатива або проекти практичної спрямованості. Але річ у чому? Це одна маленька, якийсь маленький елемент такого багатокутного механізму, який ми повинні зараз сформувати і швидко вирішувати проблеми. Угу. Ну що ж, пані Олено, я дуже дякую вам за розмову, дякую, що відповіли на наші запитання. Думаю, це буде ще наша не остання зустріч. Я дякую вам теж. Дякую.
наостанок коротка інформація про те, яким чином громадяни можуть звернутися до свого народного обранця. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. І це була остання інформація на сьогодні. З вами була програма «Виборчий округ». Для вас працював Артем Лисенко. Бережіть себе. Побачимось.